Психологічна допомога у цей воєнний час потрібна кожному із нас, а особливо тимчасово переміщеним особам до інших регіонів нашої країни. У студії я, Богдан Коваль, програма «Актуально» на 12-му каналі, а поруч зі мною експерт-психологиня Надія Бруяка, яка і допомагає безпосередньо тимчасово переміщеним особам у цей період. Розкажіть, як взагалі... З яких регіонів приїхали люди, з якими ви конкретно працюєте зараз? Ну, наразі в Луцьку з багатьох регіонів є внутрішньо переміщені особи. Безпосередньо я працювала, це люди з Вишгородського району, люди з Волновахи, з Ірпіня, Слав'янська, вони Слав'янськ називають своє місто, і Київ. Тобто це великий спектр різних регіонів. Чи можете якось, можливо, погрупувати ось тих людей, з якими працювали? Можливо, в когось є набагато складніша, так, і травма за рахунок того місця, з якого вони приїхали? Я можу погрупувати по досвідам. Тобто ті люди, які приїхали з Донецької області, це їхній вже другий досвід переміщення. І ну, це лише мій досвід. Він може різнитися з іншими експертами. І вони набагато себе ведуть стабільніше, можна сказати, на моє подивування. І люди, для яких це досвід є першим. Тобто тих, хто перший, це, звісно, їм складніше. А я ще спілкувався з різними людьми, які от переїжджали там з Донецької області і з Луганської області, де вже, на жаль, були і раніше серйозні військові дії. І вони часто говорять, що в них ніби є якісь такі флешбеки. Якщо українською, то це повернення в пам'яті до того, що було. Чи немає таких ускладнень? Можна ще раз питання? Ну, ось коли людина зараз в Луцьку, перебуваючи навіть, знову чує вибухи, при цьому була вона раніше в Донецьку, і вже і тоді переживала 8 років тому, і зараз це переживає. Я зрозуміла ваше питання. Справа в тому, що наша пам'ять входить до нас через тіло, і найбільше, і найпізніше покидає нас через тіло, травмуючи пам'ять. І тому реакція на звуки, незалежно де ти знаходишся, чи ти знаходишся навіть в Польщі, в Англії, чи ти знаходишся в зоні бойових дій, тіло пам'ятає. І тому їм насправді важко бути, завжди почуватися безпечно і... Поки ще тіло не пропрацьоване, поки ще травма в тілі сидить. Тому їм справді, деколи ви ж самі знаєте, деколи авто, яке збирає сміття, да, деколи так грюхне, і ми вже. Мене навіть недавно я зреагувала, коли вода в кулері набиралася, ну, буль-буль-буль, і я вже зреагувала, бо це для мене були вибухи. Тобто тіло буде ще реагувати, незалежно, чи вони вже на заході України, чи вони ще там. І це, я так розумію, стосується усіх регіонів, в тому числі і лучан, які теж неодноразово вже, на жаль, чули різні вибухи і приліт ракет. Як довго цей період може тривати, коли от досі тіло пам'ятає? Це може тривати довго. І тому не потрібно так сильно ділити ті люди. Ми всі є вже зараз жертви війни. Чи ми були на заході України, чи ми, на жаль, чи ті люди, які, на жаль, були в дуже гарячих точках. Тому що, по-перше, зруйнувався наш світ, який був до цього. По-друге, всі ми були не готові. Ніби ми були, десь чули новини, але ми були не готові до цього. Це для нас була несподіванка 24 лютого. Дуже багато проснулося саме від вибухів, коли ми також були не готові, коли ми спали. Тому що наше тіло буде реагувати, і з цим потрібно працювати. Тобто ігнорувати те, що ми в більш-менш спокійному регіоні, і нам не потрібно працювати, так не можна. І коли ми поїхали, наші співвітчизники поїхали до Польщі чи в інші країни, і вважати, що їм не потрібна допомога, теж не можна, тому що ми всі, на жаль, отримали травму. Що таке травма? Травма – це та подія, яка є небезпекою для життя, для свободи, для здоров'я. Цю подію ми всі вже маємо, пережили, на жаль. Які проблеми, зазвичай, от ви бачите в людях, які звертаються? Я бачу дві проблеми. І в людях, які звертаються, і люди, які хочуть допомогти.
Мені дуже подобається, як в Польщі, там така є настанова, як відноситись до людей з України. Що це ніякі не біженці, це наші сусіди. От вони так це подають. Це не біженці, це люди, як наші сусіди, які потребують допомоги. На жаль, в нашому досвіді біженці – це те, що ми бачили у фільмах. Це або з Азії, які без грошей, які їдуть у кращі країни, так, і живуть на допомогу. І в нас є така установка, що це якийсь трошки інший сорт, трошки другий сорт – ці люди. І тому я в першу чергу хотіла би також вчити і наших людей відноситись до біженців, бо це не другий сорт. Це люди, які вимушено, абсолютно без своєї згоди, можна сказати, так, зараз перебувають тут. І на що я хотіла наголосити, що це люди, до цих людей ми в першу чергу маємо транслювати повагу. Не жалість, а повагу, якщо ми хочемо їм допомогти. З чим звертаються ті люди, по ту сторону, можна сказати, все залежить так само, в які години вони звертаються. Є гостра фаза, кризова фаза, можна сказати, це вона триває до 72 годин після останнього такого сильного стресу. Якщо це говорити про лист, то ті люди, які прибувають на вокзал, вони ще можуть бути в стані цієї гострої кризового стану. Або це люди, які вже трошки адаптувались, і в них запити відмінні. От поясніть, ті люди, які щойно буквально приїхали. Ті люди, їх треба стабілізувати. Що значить стабілізувати? Це люди, які відчувають себе в небезпеці. Тобто, наш мозок ділиться на рептилоїдний, скажімо так, там, як він розвивався, потім лімбічна система, потім когнітивна система. Вони на самому-самому низькому рівні, де є інстинкти. Тобто їжа, вода, безпека. Тобто самовиживання. Так, самовиживання. І що їм потрібно, це знати, мати це відчуття безпеки, що вони є в безпеці, так? І до них має бути трошки інший підхід в людей. Тобто тут має бути така дуже велика делікатність, сильна делікатність до них, тому що ми не знаємо, в якому стані. Це може бути стан ступору, це може бути стан паніки, це може бути стан дезорієнтації, де він, що він. Такі моменти, що ми можемо зробити? Короткими фразами, трошки голосніше і трошки повільніше їм пояснити, де вони знаходяться. Тобто максимально чітко. Чітко. Хто я? Наприклад, я Надія, я психолог, я хочу вам допомогти. Ви зараз в Луцьку, тому що багато хто дезорієнтований, де вони виїхали. Чи можете сказати, як вас звати? Там, Петро. Петро, там, дуже добре. Я хотіла б вам запропонувати воду. Чи поп'єте ви водички, тому що дуже добре було б дати воду, але не заставляти пити. І от такими фразами ми зараз пройдемо до поселення, де ви будете зараз мати там, на перший час житло. І встановити контакт і задавати питання і бажано, щоб він чіткі відповідав. Питання. Так. Я так розумію, що цей контакт не повинен бути нав'язливий і досить мінімальна його кількість. Мінімальний і без обіймів, як я вас рада, я вам допоможу, без такого втручання, тому що ми не знаємо, в якому стані людина. Тобто фізичний контакт в даному випадку запитати, буде зайвим. Можна запитати, чи можна вас обійняти, можна запитати, чи можна вам дати щось тепле, там, чи ковдру, чи це. Це можна запитати, але все запитувати делікатно. Зрозуміло. І ось інші вже люди, які певний час перебувають тут, у Луцьку, наприклад, тимчасово переміщені. І ось вони вже починають звикати до тієї обстановки, але все рівно зрозуміло, що якась психологічна травма залишається. Як з ними бути? Спочатку пояснити, чому ти до них прийшла. Да? Тому що є волонтери, які там хочуть допомогти їжею, є волонтери, які є журналісти, які хочуть розпитати, так? Є психологи. Тому спочатку треба познайомитись, наприклад, як я роблю. Я знайомлюсь, я розповідаю, чому я тут, і я запитую, на якій їм зручно мові зі мною спілкуватися, і чи їм нормально, якщо я буду спілкуватися українською мовою. Це так же для контакту. Потім ми знайомимось, і далі вже в ході розмови я так трогаю, на що вони орієнтовані. Я запитую, як ваш пройшов день, як вам тут,
В ніякому разі, знову така важлива річ, не запитувати про емоції, як ви почуваєтесь, що ви відчуваєте. Тобто більше запитувати про дії і про думки. Як вам тут, які події у вас тут відбувалися. І тоді вже дивитися, чи готові вони працювати як з психологом, чи поки що вони ще на етапі будування свого безпечного місця. А ось якщо звичайна людина зустрічається із тимчасово переміщеними особами, тут, ну і звичайно ж, починає розпитувати, ой, а ви звідки, а як там у вас ситуація і таке інше. Чи варто це робити? Ну, де можуть ці люди зустрітися? Вони можуть зустрітися на дитячих майданчиках, наприклад, бо зараз багато переміщених осіб, вони живуть приватно, не тільки в організованих місцях, на вулицях, в кафе і так далі. Людям для стабілізації потрібна причетність до якоїсь компанії, до зграї, можна сказати. І їм буде приємно, все, правда, залежить і від типу темпераменту, але переважно їм приємно, коли їх бачать, що їх не ігнорують, а їх бачать, що вони привітні. Тому що ми всі є, так само, скажімо, жертви інформаційної війни. І вони, особливо люди Сходу, не завжди знають про нас об'єктивну інформацію. Ну, якщо чесно, і ми не дуже знаємо, виявляється, про них так добре, як ми собі уявляли. Так? Тому цю привітність добре, дуже добре демонструвати, але без слів. Біднятко, ох, як я вам жалію, або як я вас розумію. Оце такі заборонені фрази, ми не можемо їх зрозуміти. І не треба казати, що ми їх розуміємо. Не можна, якщо вони щось розказувати, не можна знецінювати, типу, та все буде добре, ми справимося, ви вже тут, в безпеці. Це знецінення, коли вони там щось розказують, як їм важко. Або там десь навіть там звинувачувати, ви ж живі, чого ви там це, от є люди, які там, частина рідних вже не живих, а ви тут, не можна знецінювати, не можна зневажати їхні емоції, але привітність демонструвати дуже добре. І запитувати, мені було приємно вам допомогти, чи можу я якось, не так, що вам треба, а мені було б радісно, бо для них теж це незвично отримувати допомогу, коли ти сам тільки що був сильна людина, яка впливала на ситуацію, і тут тобі всі пропонують допомогу. Але демонструвати готовність допомогти – це дуже добре, для них це приємно. Ви піднімали питання мови, що ви запитуєте в тих людей, з якими ви плануєте працювати, якою мовою краще з ними спілкуватися. Як бути звичайним громадянам, коли ось приходять в магазин? І ми чудово розуміємо, що тут в нас можуть не всі там добре реагувати на російську, бо все ж таки, на жаль, Путін з маленької літери, обов'язково наголошую на цьому, прийшов рятувати саме російськомовних. Це таке дуже болюче питання на зараз. Ми всі оголені, так? І коли ми оголені, ми такі незахищені, ми реагуємо дуже гостро. Люди втратили будинки, люди втратили відчуття безпеки, люди втратили відчуття безпеки за завтрашнього дня. І в них ще є цінності. І ще зараз вибивати з них їхні цінності, з якими вони жили, дуже небезпечно. Тому я б ще зараз не заставляла їх насильно переходити на мову. Це має бути їхній поклик, їхня готовність до цього. Мій досвід такий. До мене практично всі переходять на українську, не знаю чому. Можливо, те, що вони на чужій території. В них дуже гарна українська, м'яка. До речі, це легше жінкам. Чоловікам тяжкіше чомусь переходити. Лише мій досвід. Я з чоловіками не так багато працювала, бо, як правило, тут жінки. Але були і чоловіки, тому що я працювала з багатодітними сім'ями, родинами, які ми сюди приїхали чоловіками. Тому я б ще так насильно оці вже цінності, за які ще вони тримаються, за те, що тут є націоналісти, за те, що ми тут завжди жирували, а вони бідували, за те, що вони страждали, а ми тут себе як на курорті ведемо. Ще з ними не сперечатися, їх не перенавчати. Нехай вони до цього дійдуть. Зрозуміло. Ще один момент, на плоті якого виникають певні конфлікти, це те, що не факт, що ми тут жирували, але чимало є тимчасово переміщених осіб, які приїжджають на дорогих автівках, тут пересуваються, слухають гучну музику, навіть влаштовують вечірки. На це скаржаться, знову ж таки, навіть правоохоронні місцеві органи. Тут яка реакція повинна бути громадян? Чи ми можемо відверто піти і зробити зауваження, чи терпіти це? Ми мусимо бути привітні, але ми мусимо показувати, як то кажуть, береги.
де можна, а де не можна. І їм буде легше, коли вони будуть знати правила, тому що стрес – це нема правил, так? Немає рамок. І ми рамками так само їм дозволяємо краще справитися стресом. Рамки дисциплінарні мають бути. Це, ну, тобто, порушення спокою, як вони деякі паркуються, да, нахабно ведуть себе на дорогах, але не перебільшувати. По-перше, це малий відсоток, насправді, переселенців. Ну, від загальної кількості. І мені прикро, та, що цей відсоток так впливає негативно на всіх переселенців, тому що в моєму досвіді, я завтра ще розкажу цю ситуацію, мам досить дуже делікатні і приємні переселенці. Єдиний до мене чоловік чомусь почав розказувати, як при Януковичі було добре. Ну, ось, при тому, що я приїхала тобі допомагати, ну, а от, але я розумію, це ще його такі залишки його того стабільного світу, коли він ще жив тими думками, ну, от, коли все було стабільно, коли платилися пенсії. Ось, але це насправді одиниці таких людей. Я з ним не сперечалася, я тільки сказала, ви знаєте, мені жилось погано, а вам жилось добре. І ваша правда, і моя правда. Але ми тут не для цього зараз з вами зустрілися. Ми зустрілися для того, щоб знайти все-таки, як справитися з цією ситуацією, щоб вам було легше. І все. Тобто, я б не хотіла, щоб тих пару неадекватних біженців, як ми кажемо на них, да, переселенців, впливали на, взагалі на сприйняття всіх переміщених. Ну, але осіб. В рамках берегів, треба тримати, кажете, обов'язково. Потрібно тримати. Якщо ми бачимо порушення, ми маємо право цілком зателефонувати до правоохоронних органів і повідомити про це. Це їм легше. Це так само, як ми пливемо в озері, і нам добре, коли нам не вказують, як плавати, чи брасом, чи кролем, але ми бачимо берег, і ми знаємо все рівно, я вийду, і буде суша. Я себе відчуваю в безпеці. І свобідною, але я відчуваю безпеці, бо є берег. Те саме ми їм робимо цією дисципліною. Це має бути. І оскільки ви ще на початку нашої розмови сказали, що війна торкнулася абсолютно усіх, і всі ми знаходимося у військовому стані, незалежно від місця перебування, все ж є люди, які досить таки погано реагують на сирену. В них може виникати тахікардія, вони можуть надто хвилюватися. Або ж навпаки, до нас до студії навіть лунають дзвінки про те, що давно не було сирени, що відбувається. Тобто інша сторона. Як бути цим людям? От навіть мені, зрештою, я теж можу трішки починати переживати, якщо відбувається сирена або якісь вибухи. Як себе заспокоїти? Я зразу скажу, що немає єдиного способу заспокоєння. І дуже теж велика зараз проблема, що є поради, і ці поради такі загальні, а в нас всіх є якась домінуюча своя стратегія поведінки. Хтось заспокоюється через тіло, хтось заспокоюється через дихання, хтось заспокоюється через уявлення, хтось через сміх, через позитив і так далі. Такі, які, щоб загальні, так, сказати. Нам потрібно відноситись до тривоги як до допомоги. Якби ми не відчували, якби ми не мали страх, наприклад, страх гаряче опектися, ми брали б гарячі речі і впеклися. Да? Якби ми не мали страху висоти, ми пішли по даху і падали. Тобто страх – це є попередник. Так само і тривога. Це відчуття нам треба брати як в поміч. Да? Тобто гарний нас борт є, Україна тебе любить мовою сирен. І коли ми до цього будемо відноситися, це як попередження для нашого життя, для збереження нашого життя, це буде трошки по-іншому. У нас взагалі сприйняття страху – щось таке знато негативне. А якби ми його розуміли, що завдяки страху ми живемо, тобто ну, завдяки тому, що він нас є, ми його відчуваємо, ми зберігаємо своє життя, то таке відношення вже б нас більше стабілізувало. Для дітей, наприклад, я б радила, які бояться сирен вночі, або які в підвали, одягати шапочки, щоб вони менше чули. Можливо, користувати. Ну, бірюша ми не можемо, щоб ми повністю не чули. Але, можливо, от я, до речі, не знаю, може, в бірюшах трошки і чути, зменшує, якщо у вас така реакція. Ну, принаймні, з мого досвіду, трохи чути. Далі, ну, тривога, страх, він живе в цій частині, називається амигдала. На потилиці, так? Так. І нам, зона контролю живе в лобних частинах, да? І нам потрібно активізувати цю частину, тобто те, що ми трошки можемо контролювати. Що ми можемо контролювати? Ми можемо контролювати дихання. Тобто можемо, наприклад, спочатку видихнути, ну, раді спочатку видихнути, а тоді робити вдих, там рахувати, наприклад, на 4 рази вдих, там затримка і в 2 рази повільніший видих. Це ми можемо контролювати. Ми можемо контролювати, оце нам треба повертатися в тіло. Там масажувати мочки, вуха, дуже добре. Кінчик носа буде багато, нервових закінчень, там по часовій стрілці, там в одну сторону, в другу сторону 10 разів. Дуже добре тут ці точки масажувати.
так, як ми вміємо себе повертати. Але який в нас є досвід? Своїм клієнтам, моїм клієнтам найбільше подобаються дві вправи. Я вам зараз покажу, тому що це вже на моєму досвіді. Це робити, це вправа метелик, вона дуже відома. Але якщо є тахікардія, як ви згадали, дуже добре повільно. Ось так просто руками робити, так? Трошки там, де підключиться. І робити повільніше, і ваше серце потім буде відгукуватись від темпу вашого постукування. Тобто воно стабілізується, от робити от раз в секунду, і тоді буде 60 ударів на хвилину, да? Тобто повільніше. І друга вправа – це моїм клієнтам, вони себе заспокоюють, от, обійняти свою голову і таке так покачувати. Робити, до речі, такий момент я вам скажу теж з мого досвіду. На Західній Україні ця вправа треба супроводжувати пісенькою. Mm-hmm. І це дуже легко. Там хто пачу-пачу хлібчик, хто люлі-люлі згадують. І я працювала з дітками з Донецької області, вони не знають віршиків і пісеньок. Взагалі, тобто ми не могли з ними підібрати пісеньок. Тобто мені так було дивно, нас діти знають. І колискові на пам'ять, і це. А там я не могла пісеньку, вони не знають жодної пісеньки. Я впевнений, що всі разом тут навчимося, так, трошки обміняємося ще багато роботи, культурою, поспілкуємося. І я впевнений, що ваші поради там з метеликом або принаймні з люлі-люлі використають люди для того, щоб заспокоїтися. Ну і ось ще ось точки так використовувати. Так. Якщо в підсумку нашої розмови говорити про спілкування із тимчасово переселеними особами, то це, звісно, до них говорити чітко, не нав'язувати свою допомогу. Це гідні люди. І не осуджувати, якщо вони навіть на багатих машинах. Люди прагнули достатку. Це ж прекрасно, що вони прагнули достатку. І так, вони хочуть ще мати цей достаток. Не треба говорити, о, ви тут багаті приїхали, ми вам тут допомагаємо стані. Ні. Зберігати гідність. Я вам дякую за ваші поради і за нашу розмову. Бажаю успіху у вашій роботі. Дякую вам дуже. Залишайтеся на 12-му каналі, ми далі продовжуємо надавати вам лише достовірну інформацію. Якщо ж маєте щось від себе, обов'язково зв'язуйтесь з нами за допомогою соціальних мереж, зокрема через телеграм-канал 12-го каналу. До зустрічі і слава Україні! Героям слава!